Ходить сон. Оксана Кротюк. Ми, українці, співучий народ. І пісень склали, ой, як багато. Особливо лагідні і гарні поміж них колискові. Співаючи колисанку, матуся не тільки присипляє, вона бажає своєму дитяткові щонайкращого. Та й сам уже мамин голос має цілющу силу. В давнину колискову пісню вважали оберегом, тому в ній часто співають про кота, адже за народними віруваннями кіт захищає людину від злої сили, бере її неспокій та тривоги. Добре, коли дитині співають, тоді вона легко засинає, солодко спить, а отже росте здоровою і радісною. Певно ж, коли ти був манюнім, тобі теж співали колисанок. Якщо маєш молодших братика чи сестричку, спробуй поспівати їм.